Почнемо ми. Що туди ми почнемо? Вау, свершилось. Так, ти вже без би. Я не можу, ні. Так, що? Та-та-та. Отут стерчить, да? Ага, все. Трібно. Та й на цьому все. Ну що, наїв щічки, животики, олів'єшки пішли в бучки? Всім привіт, з вами Віталій Андрійчук і це програма «Годуй тіло». Поїхали! Ну що, насвяткувалися? Тепер мусимо боротися з наслідками. Ну що, прийшов час трішки попостити. Сьогодні вибираємо рибу і морепродукти. От, наприклад, мідії. Дуже хороший продукт, містить багато білка, майже немає жирів, майже немає вуглеводів і високий вміст заліза. Зазвичай я беру мариновані, але сьогодні вирішив взяти такі. Що ж, в двох словах хочу пояснити, для чого взагалі ми це робимо. Ми вибираємо морепродукти та рибу для того, щоб розгрузити наші животи. Тобто ми з'їли багато м'яса, багато жирної їжі. І щоб нам швидко війти в наш режим, ми зараз виберемо легку їжу, яка легко засвоюється, і швидко будемо знову гарні. Мама казала брати свіжу рибу. Ну, це все жарти, звісно, але якщо є можливість, то дійсно краще взяти свіжу рибу, ніж заморожену. Тому що в ній буде більше поживних речовин, і вона буде краще. Що ж, я недаремно підійшов саме до білої риби. Тому що зараз на даний момент біла риба нам буде набагато легше засвоїтись, тому що вона менш жирна. Вибираємо, яку ми любимо. Риба, морепродукти – це, звісно, круто, добре, але не забуваємо про гарніри та овочі, тому що нам потрібні всі мікро- і макроелементи. Насправді існує набагато швидший метод відійти від свят. Ось такий, але я вам його не рекомендую. Такого раціону варто дотримуватися мінімум 3 дні. Він добре розгрузить наш організм після свят. Правильне харчування та фізичні навантаження – це найкращий спосіб бути здоровим. Стежте за собою, бережіть здоров'я і до нових зустрічей!